Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Карина Калітовська. Сьогодні дивіться про таке. Академічний бізнес-інкубатор. Судове засідання як практичне заняття для студентів. Кафедра соціології та соціального управління КМУ. Виставка присвячена кораблю мрій. Чимало хто з нас, бодай раз у житті, мріяли про початок створення власного бізнесу, аби забезпечити себе роботою, а свою сім'ю – світлим майбутнім. Про премудрості створення свого проекту та як зробити його успішним дізнавалися наші студенти на черговому майстер-класі. Більшість із нас мріє про цікаву роботу та легкі гроші. Але навіть не намагається щось зробити, виправдовуючись масою перепон. На жаль, досить невелика кількість молоді – може розпочати здійснення своєї підприємницької діяльності. Тому сьогодні в рамках проєкту «Академічний бізнес-інкубатор» та за сприянням Київського міжнародного університету молоді спеціалісти запропонували свої методи, як розпочати власний бізнес. Це така ініціатива університету. Підготовлюсь команду молодих людей із вашої школи, то це важливо, щоб створити такий інкубатор. Цей проєкт заснований на досвіді схожих проєктів в Польщі. Да. В перший день семінару учасники запропонували свої ідеї щодо розвитку бізнесу. На заході були присутні поважні гості та викладачі, які мали змогу оцінити виступи юних дослідників. На другий день на конференцію завітали іноземні гості, які підтримали ідеї молодих спеціалістів. Тому це чудова можливість для студентів реалізувати свої перші кроки у відкритті свого власного капіталу. Well, I think it's a very good initiative, of course. Я гадаю, це дуже гарна ініціатива. Я не знаю всіх подробиць, але відмітив ту пристрасть, з якою підійшли до цих питань тут, в Київському міжнародному університеті. Я думаю, це дуже гарно для студентів. Молодіжне підприємництво є доволі важливим елементом формування середнього класу. А тому думка молодих спеціалістів тут є невід'ємною складовою. Максим Урга, Олександр Квасницький, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет. Встати, суд іде! Саме так розпочалось нещодавнє практичне заняття для студентів юридичного інституту КМУ. Такі судові засідання для нашого університету – справа далеко не нова. Адже маючи повністю обладнану судову аудиторію, наші студенти мають унікальну можливість поринути у атмосферу юриспруденції, не виходячи з університету. Подробиці дивіться далі. Серйозні погляди прокурора і адвокатів. Суддя зачитує список фігурантів у справі. Так розпочалось судове засідання, яке нещодавно відбулось у КМУ. Організатором виступила доцент кафедри кримінального права і процесу Тетяна Малярчук. Щороку студенти юридичного інституту проводять практичні заняття саме з процесуального права, обираючи дуже резонансні справи. Кожен з нас розуміє, що студенти в свої навчальні роки вони хочуть саме таку резонансну справу взяти. Атмосфера у залі напружена. Учасники намагалися відтворити тонкощі своєї майбутньої професії. Відчувалась дуже гарна підготовка як організаторів, так і самих майбутніх спеціалістів. Можу сказати, що близько 2 тижнів потратилося на підготовку. Студенти дуже відповідально поставилися до цього заходу. Ми збиралися після пар і не менше, ніж на 1:20 ми тратили часу на це. Учасники та глядачі впевнені, що такі заходи мають бути невід'ємним атрибутом у навчанні майбутніх представників Феміди. Насправді, я вважаю, що це потрібно робити не на 3-му курсі, не на 4-му, а взагалі з 1-го курсу, щоб студенти могли адаптуватися і розуміли важність їхньої професії. Організатори запевняють, що це піде студентам на користь, адже в цьому році внесли зміни саме до процесуального права, і студенти мали змогу почути і відчути їх наживо. Кримінальний процесуальний кодекс був змінений, і відповідно ми постаралися відобразити цю практику. Присутні були задоволені тим, як відбувався судовий процес, та виразили свої побажання майбутнім учасникам подібних заходів. Я хочу побажати, щоб всі не соромились і приймали участь в таких заходах. КМУ надає змогу студентам юридичного інституту застосувати свої набуті знання на практиці. Валерія Дудіна, Андрій Кальченко, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет. Соціологія – наука про суспільство. Сам термін у науковий обіг був введений на початку 19 століття французом Огюстом Контом. Відтоді його вживання стало дуже популярним.
Сьогодні ж для того, щоб стати фахівцем із соціології, варто прийти до нашого університету і вступити на навчання. Саме тут кафедра соціології та соціального управління готує потужних кадрів. Про це дивіться далі. За роки існування Київського міжнародного університету було сформовано понад 25 кафедр, які займаються підготовкою фахівців. Кафедра соціології та соціального управління здійснює підготовку бакалаврів за напрямом підготовки соціологія і магістрів за спеціальністю соціальна робота. На кафедрі працюють висококваліфіковані науковці, педагогічні працівники, 70% яких – доктори і кандидати наук, професори і доценти. Також кафедра забезпечує викладання понад 50 дисциплін. Безпосередньо основна увага у нас приділена студентам. У нас дуже фаховий склад професорсько-викладацький. У нас можливості для того, щоб людина не тільки опанувала фахові знання, але й розвивалася як особистість. Кафедра організовує проведення навчально-знайомчої, навчально-виробничої, виробничої практики бакалаврів і науково-виробничої практики магістрів. Мета такої підготовки є формування професійного розуміння, сутності практичної роботи, поглиблення і уміння застосувати набуті знання у майбутній професії. На базі практики працюють наукові гуртки, учасники яких досліджують актуальні соціологічні проблеми, готують доповіді і беруть участь у круглих столах, дискусіях, телевізійних проєктах з питань розвитку сучасної соціології. Також студентів залучають, як волонтерів, до провідних соціальних проєктів і програм міжнародних і вітчизняних організацій. Тому запрошуємо усіх бажаючих долучитися до вступу та отримати вищу освіту у Київському міжнародному університеті. Аліна Фроленкова, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. «Титанік». Назву цього корабля із трагічною долею знають всі, навіть діти. Завдяки кінематографу ця історія стала однією з найпопулярніших. Поринути у атмосферу корабля мрій змогли кияни та гості столиці. Нещодавно відкрилася виставка, присвячена «Титаніку», де побувала і наша знімальна група. Нещодавно у Києві розпочалася виставка світового рівня «Титанік. Корабель мрій». Тож кияни та гості столиці мають унікальну можливість зануритися у атмосферу подорожі легендарного лайнера. 10 квітня 1912 року в своє перше плавання вирушив корабель, назва якого стала легендарною – «Титанік». За фатальним збігом обставин, перший його рейс став і останнім водночас. «Титанік» – диво кораблебудування і найбільший лайнер свого часу. Будівельники і власники цього гіганта самовпевнено заявили – сам Господь Бог не зможе потопити цей корабель. Це була одна з найбільших катастроф, яка назавжди увійшла в історію мореплавання. На борту «Титаніка» перебувало 2207 осіб, з-поміж яких видатні діячі та представники фінансової еліти того часу, а також і головний проектувальник корабля Томас Ендрюс. Врятувалося ж лише 712 чоловік. Много слышно, много как бы есть каких-то сведений поверхностных о том, что «Титаник» утонул, да, там почти 100 лет, да, там 100 лет назад, увидеть вещи оттуда, вот экспонаты. Минуло 100 років з моменту трагедії в Атлантичному океані. Назва виставки «Корабель мрії» не є випадковою. Адже відомо, що більшість пасажирів та членів екіпажу пливли з Британії до Штатів, маючи свої надії, бажання та плани. На виставці є маленькі дівчачі червички, які їх власниця Луїза зберігала все своє життя разом з пледом, в який була закутана, сидячи в рятувальній шлюпці. Луїза, її мати і батько – це одна з небагатьох сімей, які змогли врятуватися. Шлюпок катастрофічно не вистачало. За свідченням дослідників, на той час престижніше було будувати міцний корабель із невеликою кількістю шлюпок, ніж корабель небезпечно кволий, обвішаний рятувальними човнами. А «Титанік», як відомо, вважався кораблем саме непотоплюваним, тож спершу в шлюпки саджали жінок і дітей. Антон, батько Луїзи, міг залишитися на кораблі, але зневірившись, чоловік прорвався через огорожу матросів і стрибнув у шлюпку. Також можна побачити і легендарне кольє, яке належало одній із пасажирок, романтична історія якої надихнула Джеймса Кемерона на створення свого фільму «Титанік». Час спливає, а кишеньковий годинник, який знайшли на затонулому кораблі, назавжди зупинився на тому часі, коли його власник пішов на дно.
Я пришла, решила посетить эту выставку, потому что с глубокого детства и юности я очень люблю «Титаник» и болею как бы историей этого корабля и самим кораблем. Эта выставка одна из самых больших, самых масштабных, ярких и красочных, которые проходят в Києві. Історія цієї безглуздої катастрофи породила навколо себе безліч міфів. Не останню роль відіграє тут і кінематограф, адже події «Титаніка» екранізувались неодноразово. Достеменно відомо, що музиканти грали до останнього, намагаючись надати атмосфері суцільного хаосу хоч трохи спокою. І що на судні працювала найкраща команда, яку тільки можна було зібрати. Відомо, що капітан Едвард Сміт пішов на дно разом із кораблем. Наразі існують різні думки щодо того, чи можна було уникнути катастрофи. Зокрема, відомо, що досвідчений капітан корабля ігнорував неодноразові попередження про айсберг. У ході розслідування катастрофи з'ясували, що якби двигуни «Титаніка» працювали на передній хід, то корабель встиг би відхилитися від айсберга. І навіть носове зіткнення не призвело б до фатального результату. Як стверджує американський дослідник Тім Малтін, один з найбільш розповсюджених сучасних міфів про те, що корабель був недостатньо міцним, пан Малтін спростовує це твердження, вважаючи «Титанік» найбільш міцним судном свого часу. Можна звинувачувати і вахтових матросів, які вчасно не роздивились небезпеку, і капітана судна «Каліфорніан», який знаходився поруч, а на допомогу не прийшов, залишивши пасажирів затонулого лайнера помирати в крижаній воді. Втім, сучасні дослідження зводяться до того, що потоки холодного і теплого повітря, безмісячна і зоряна ніч, спокійна вода породили свого роду міраж. Цей оптичний обман не дав вчасно вахтовим розгледіти айсберг, а капітану «Каліфорніан» – сам «Титанік». О 4-й годині ранку змерзлих і втомлених потерпілих підібрав корабель «Хорватія». І вже на ньому вони дістались берегів Нью-Йорку. Звістка про смерть непотоплюваного «Титаніка» сколихнула весь світ. У пасажирів легендарного корабля було все – і багатство, і здоров'я, і кохання. Єдине, чого вони не мали – це удача. Тож бажаємо вам не втрачати своєї. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Що ж, на сьогодні це всі новини. І я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450-06-31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Карина Калітовська. На все добре!